безконтрольність та безвідповідальність по-українськи не залишають національні новини без надзвичайних повідомлень. Уже 59 людей стали жертвами неякісної копченої риби, отруївшись нею у Львові. Семеро діти, найменші один рік, 52 людини довелось госпіталізувати. У всіх пацієнтів подібні симптоми – підвищена температура, інтоксикація, озноб – це гостра кишкова інфекція. Небезпечну рибу всі придбали на ринку Привокзальний, де найвірогідніше не було холодильників, сертифікатів якості на товар і контролюючих органів, які перевіряють, що і в якому стані продають на ринку людям. Наш перший репортаж зі Львова. Повечеряли рибою і вже четверту добу ночують у лікарні. У Львові понад півсотні людей купили копчену скумбрію і після частування злягли. Діагноз – гостра кишкова інфекція. Рештки зіпсованої риби у потерпілих забрали для лабораторного дослідження. Всю рибу люди придбали на ринку Привокзальний. Риба і на запах, і на смак була гарно виглядала і смачна була. Потім почалась дуже сильна тошнота і судороги. Дружина хотіла викликати швидку. Я зразу казав, що не треба, але потім вже почав відключатись. Семеро потерпілих – діти. Наймолодші, за словами лікарів, один рік. Кількість людей з харчовим отруєнням щодня збільшується. Дехто важче, дехто легше, але всі вони потребують інфузійної терапії. Всіх виражена гіпертермія, діарея. Ну і значно виражена інтоксикація. В адміністрації ринку кажуть, продавати копчену рибу жінка взагалі не мала права, адже працювала не у рибному відділі і документів на продукт не показувала. Вона була реалізатором спеції і в жодному разі вона не мала продавати рибу. Лабораторія на ринку не бачила, що вони реалізовують рибу і не могли перевірити її на якість. За тим, аби на прилавках лежала лише якісна та сертифікована продукція, мали слідкувати працівники лабораторії, яка є на ринку. Але для цього продавець має сам занести товар на експертизу. Людина, яка привозить товар на ринок, сама приходить в лабораторію з товаром. Ми підходимо, відбираємо пробу. Ми відповідальності за то не несемо. Нема на нас відповідальності такої. Чому? Тому що ми не бачили цієї риби. А ось хто бачив недозволений товар, то це сусіди-продавці. Однак більшість з них самі куштували рибу і зараз лікуються. Натомість пані Антоніна копчену скумбрію цього разу не їла, але у якості продукту своєї колеги впевнена. Риба в неї була дуже якісна і дуже люди питалися в неї за цією рибою. Що виготовляє сама? Казала, але як виготовляє, не казала, секретів не відкривала. Що у складі неякісної страви наразі з'ясовують епідеміологи, а львівські поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних правил. Максимум, що загрожує горе продавчині – 3 роки обмеження волі. Юлія Ванкевич, Мирослав Пархомик, Факти, ICTV.